світ з допомогою Україні. 150 леопардів від 9 країн світу. Зброя від Швеції та Естонії. Подовження зернової угоди та скандальне вручення премії «Оскар». Дивіться далі у дайджесті міжнародних новин. Тиждень почався з переговорів ООН та РФ у Женеві. Росія погодилась подовжити зернову угоду з 18 березня, утім лише на 60 днів. Про це заявив заступник глави МЗС країни-агресорки. Натомість РФ вимагає зняти санкції на експорт її продукції та добрив. Тим часом українська сторона вважає, що ця пропозиція суперечить угоді. Михайло Подоляк розкритикував вручення премії «Оскар» документальній стрічці «Навальний» канадського режисера Даніеля Роера. При тому, що на премію номінували і стрічку про дитячий притулок на Донбасі. Якщо «Оскар» поза політикою, як тоді розуміти документальний маніфест «Навальний», у якому внутрішньоросійська політика лється через край? Навіщо тоді постійно говорити про гуманізм і справедливість? Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента. Після церемонії соцмережі вибухнули обуреннями та фотожабами. Вімкнувся саундтрек до фільму «Навальний». Українська сім'я постраждала від Путіна та російська сім'я постраждала від Путіна. Убитая горем русская сім'я. Навальний заслужено отримав Оскар, бо він чудово зіграв опозицію в Росії. Ох, Вілл Сміт, не тому в хлібало дав. Також за кілька днів до вручення премії Володимиру Зеленському вдруге відмовили у проханні виступити на церемонії з промовою про Україну. У вівторок Литва визнала вагнерівців терористами. Країна закликала ЄС зробити аналогічний крок. Про це зазначено на офіційній стрічці новин Сейму Литви у Твіттер. Україна отримає 2 міні-тральщики від Нідерландів для знешкодження знарядів та берегової охорони українських акваторій. Про це повідомила міністерка оборони країни Кайса Олонгрен під час брифінгу в Одесі. Очікуємо на кораблі у 2025 році. А поки Бельгія та Нідерланди будуть навчати наших морпіхів орудувати суднами. Ми розуміємо стратегічну та економічну важливість гаваней в Одесі для того, щоб імпортувати їжу, для того, щоб торгувати, і це має безумовно зв'язок із рештою світу. Саме після такого рішення міністр оборони Резніков заявив про створення корабельної коаліції. Туди будуть входити Великобританія, Нідерланди та Бельгія. Завдяки сьогоднішньому оголошенню від пані Кайси про те, що нам передадуть мінні тральщики або мисливців на міни, можемо вже тоді сказати, що по суті утворюється корабельна коаліція. 9 країн світу нададуть Україні понад 150 танків «Леопард». Про це заявив міністр оборони США Остін Ллойд на відкритому засіданні «Рамштайн». Донорами надпотрібної допомоги стануть Польща, Німеччина, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія, Нідерланди та Швеція. Окрім підтримки танкової коаліції, зростає і кількість держав, які передадуть Україні системи ППО. Це, зокрема, Франція та Італія. Сьогодні до нас приєдналися близько 50 країн зі всього світу. Всі вони розуміють, що боротьба України задля захисту себе від російської агресії необхідна кожному, хто розділяє спільні принципи суверенітету, самовизначення і свободи. Данія заснувала фонд підтримки України. Його бюджет на 2023 рік становить майже 1 мільярд євро. Більша частина коштів піде на зброю, обладнання та навчання, інша – на відбудову та гуманітарку. Ситуація в Україні надзвичайно серйозна і потреба в значній підтримці є гострою. Боротьба України за свободу – це боротьба за демократичні цінності та суспільство. Міністерство фінансів Данії. На додачу, держава виділить допомогу Україні на понад 100 мільйонів євро. Литва відправить боєприпаси, транспорт та пайки, а Стокгольм надішле 10 танків «Леопард», 50 броньовиків, системи ППО та протитанкову зброю. У четвер президент Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Латвії. Вони обговорили ситуацію на фронті, а також потреби зброї для українського контрнаступу. Ми переконані, що ви безперечно переможете в цій війні. І ми зробимо все, що зможемо для того, щоб вам допомогти в цьому процесі. Естонія ухвалила допомогу Україні на майже 500 000 євро. У новому пакеті – гвинтівки, оптичні приціли, біноклі, боєприпаси, патрульні катери, тепловізори і медичне спорядження. Про це заявили на сайті Міноборони дружньої країни. Наше сьогоднішнє рішення – спрямувати цей пакет допомоги як продовження попереднього – на оснащення спецпідрозділів та снайперів. Міністр оборони Естонії Ганно Певкур.
Швеція відправить Україні 8 гаубиць «Арчер». Перші надійдуть вже за кілька місяців. Техніку обладнають комп'ютерними засобами вогневого управління, якому будуть навчатися наші військові. Також шведи створять центр для технічного обслуговування та ремонту зброї. Польща передасть Україні 4 винищувачі «Міг». Інші готуються до відправлення. Про це повідомив Анджей Дуда на прес-конференції з президентом Чехії. Таких 13 літаків отримаємо і від Словаччини. Рішення ухвалив уряд країни у п'ятницю. І наостанок, голова Китаю Сі Цзіньпінь приїде на Росію в кінці березня. Це підтвердили в прес-службі ерефівців. Під час візиту до диктатора вони підпишуть угоди, обговорять подальшу співпрацю та партнерство. Але на якісь позитивні рішення бункерний дід може не сподіватись. Бо ж допомагати країні-агресорці означає закопати власну державу в землю. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.